Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступну інформаційну частину ми цілком і повністю присвятимо безпеці, зокрема питанням надання Україні винищувачів. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи, долучається до нашого ефіру. Доброго дня. Доброго дня. Ми стежимо сьогодні за візитом Зеленського до Японії в рамках саміту G7. Можуть прозвучати конкретні терміни і якась інша конкретика стосовно надання Україні винищувачів. Я, дозвольте, просто для нашої аудиторії проясню взагалі, що в нас з цим відбувається. Так от, станом на зараз ми знаємо, що буквально декілька країн, це дві країни, Польща і Словаччина, вже надали Україні винищувачі. Йдеться про радянські Міги, Польща – це 14 літаків, Словаччина – це 13, ну і там, здається, Македонія передала один Су-25 на запчастини, так, ну, тобто він, але теж допомога. Ну і ми знаємо, що є такі країни, як Нідерланди і Данія, які вже давно, в принципі, там рвуться в бій і заявляють, не буквально, звісно, і заявляють про те, що вони готові надати Україні винищувачі, але чекають ось якогось спільного рішення всієї коаліції. А в коаліції, наскільки я розумію, першу скрипку грає Вашингтон, і там якось все не так швидко, як, можливо, хотілося б Києву. Що сьогодні, зокрема, і в рамках саміту G7, і в цілому, ось станом на зараз, вже змінилося і ще може змінитися, тому що ми вже бачимо повідомлення від західних медіа, що питання, здається, вирішене. Ну, власне, справді політичне питання вирішене і стратегічно, ну, в принципі, всі країни, які заявляють про свою участь у цій міжнародній авіаційній коаліції, вони заявляють про свою готовність робити все в рамках от, якби, комплексу цих узгоджених кроків в межах цієї коаліції, щоб Україна, зрештою, отримала бойові літаки сучасні західного виробництва 4-го покоління. Зрозуміло, що тут справді ключову роль грають Сполучені Штати Америки, оскільки йдеться про F-16, це літаки саме американського виробництва. І Вашингтон ще наприкінці минулого року офіційно говорив про те, що на цьому етапі американці не бачать варіантів, щоб вони самі свої літаки могли передати, так, якби з своїх арсеналів. Але при цьому Вашингтон не проти, щоб якісь інші країни, які мають на озброєнні F-16, думали над тим, щоб передати ці літаки Україні, ну і відповідно, щоб Україна ними користувалася. Але тут, ну, хоч умовно кажучи, Вашингтон таким чином перекинув м'яч на поле європейських союзників. Ну і ми бачимо, що справді Нідерланди і Данія, вони відгукнулися на цей заклик. І, в принципі, це дві країни, які на даний момент уже твердо озвучили свою позицію, що вони готові надати своїх арсеналів літаки F-16 Україні, але, ну, якби, вони чекають, що це будуть узгоджені дії всієї цієї от міжнародної авіаційної коаліції. А можна я ось тут уточню? Слухайте, Нідерланди і Данія – це невеликі європейські країни, які погодилися зі своїх арсеналів надати F-16. А ось Сполучені Штати чомусь зі своїх арсеналів не готові. А поясніть чому? Ну, наскільки я пам'ятаю, Україна, це остання була заява Олексія Резнікова, хотіла би отримати від союзників від 40 до 50 американських винищувачів F-16. В чому проблема? В Вашингтоні їх просто немає, а в Данії і у Нідерландах є, чи ось в чому питання? Тут питання в тому, що, ну, не в тому, що Вашингтона їх немає. Вашингтона їх насправді є, і, ну, кількість цілком достатня. Але тут питання в тому, що рівень затребуваності цих літаків, так, у Сполучених Штатів Америки, він набагато вищий, аніж, наприклад, зараз у Данії або у Нідерландів. Мається на увазі те, що Сполучені Штати як глобальний гравець, так, вони, в принципі, мусять опиратися на свій військовий арсенал на глобальному рівні. І, ну, умовно кажучи, в Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що в них зараз, ну, крім України, є ще гарячі точки, які пов'язані з Тайванем, які пов'язані з Південною Кореєю, Японія там і так далі, Близький Схід в тому числі. В них не так багато ресурсу додаткового, який от просто стоїть і чекає, от куди би його направити, в них цього ресурсу не так багато. Європейські країни, які мають одну загрозу зараз, вона досить гостра, вона досить актуальна, але це одна загроза, і її стримує в першу чергу Україна, а не, знову
знову ж таки ресурси безпосередньо і армії європейських держав. В них, в принципі, в цій ситуації вони мають трошки більше маневру. Да? Вони мають цей ресурс, який вони можуть, в принципі, скерувати. Його, звичайно, його кількісно буде абсолютно не так багато, щоб могли дати, наприклад, Сполучені Штати. Але от на відміну від Штатів, в європейські держави можуть знаходити цей ресурс, враховуючи те, що, знову ж, ця логіка, вона вже практично чується в усіх європейських лідерів, що насправді Україна зараз робить, і Збройні Сили України зараз роблять ту роботу, яку мали би виконувати Збройні Сили от колективної об'єднаної Європи, да, зберігати європейську безпеку разом спільними зусиллями, зупиняючи російського агресора. І тому, в принципі, це саме та задача, під яку створювалася система європейської безпеки євроатлантичної. І тому, в принципі, європейські держави, вони на вирішення от цієї проблеми, на допомогу Україні, вони справді можуть знаходити ті ресурси, які є. Ну, про це, здається, хтось із німецьких очільників, здається, німецький міністр оборони дуже гарно сказав, що який сенс, що ця військова техніка сучасна європейських армій просто стоїть десь там на полігонах або стоїть в місцях зберігання, якщо вона так чи інакше вона призначалася для того, щоб бити росіян. Ну, тобто її треба просто зараз використовувати саме для цього. Але наскільки я розумію, ось низка європейських країн, зокрема Франція, Німеччина, Велика Британія тисне на те, що в неї немає F-16, в неї є інші винищувачі, а вони не підходять Україні. Але всі ці європейські країни-лідери, вони готові навчати. Навчати це, звісно, добре, але ж коли закінчиться навчання, треба літаки. Ось європейські країни, вони зберуть необхідні 40-50 американських винищувачів F-16. Є такі запаси? Я думаю, що одномоментно вони цього навряд чи зможуть зробити. Тобто так, от, щоб була ця партія, так, рівно 40 машин, які ми можемо там отримати, да, в певний період часу. Але те, що це буде, на цю кількість ми зрештою вийдемо окремими невеликими партіями, так як було зрештою з леопардами. Да, там же ж кількість була заявлена досить серйозною. Але ми бачили, що різні країни давали різну кількість. Хтось давав 3 танки, хтось 5, хтось 20. Так? Тобто, фактично, і це відбувалося в різні періоди часу. Тобто воно було трошки так розтягнуто по часу. Тому я думаю, що той самий підхід буде зараз з літаками. Уже справді озвучено навіть термін озвучений навчання українських льотчиків. Це 4 місяці. Я думаю, що цей термін озвучений, він теж не випадково, тому що зрозуміло, що за ці 4 місяці, так, коли, бо ж так само було анонсовано, що вже найближчим часом почнеться це навчання. Тобто, умовно кажучи, це сигнал, що за 4 місяці країни, які входять в цю міжнародну авіаційну коаліцію, вони мають вирішити всі інші питання, які пов'язані з експлуатацією цих F-16. Да? Тобто, якщо за 4 місяці будуть готові пілоти, але не буде готова вся логістика, да? Тобто не буде постачання запасних частин, не буде ремонтних хабів, не буде озброєнь, не буде там всього іншого, що потрібно для того, щоб ці літаки нормально функціонували в бойових умовах, то немає сенсу тоді було сенсу тоді навчати цих пілотів, да? І витрачати 4 місяці. Я думаю, що зараз основний фокус уваги, він буде в першу чергу на тому, як зробити так, щоб максимально швидко поставити ці літаки в Україні, максимальну кількість, яка можлива, да, на даному етапі, і забезпечити їх максимальний функціонал для того, щоб вони зрештою виконували те, що ми від них розраховуємо, виконували бойові задачі на полі бою. Тут попередній спікер натякнув на те, що можливо надання Україні винищувачів покращиться, пришвидшиться у зв'язку з тим, що голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі йде у відставку, його просто повноваження закінчуються восени, і на зміну може прийти начальник штабу військово-повітряних сил. Наскільки я розумію, зараз Джо Байден ще не визначився, він там обирає між кількома кандидатами. І ось, як припустив наш співрозмовник, можливо, якщо Джо Байден обере саме начальника штабу військово-повітряних сил України, йому на своїй посаді доведеться показати якийсь результат, і цим результатом може бути така адвокація надання Україні винищувачів. Я не знаю, наскільки це реалістичний сценарій, але ось є така думка.
Ну, теоретично, це ну абсолютно справедлива точка зору. Тут ще ж треба зрозуміти, що це все буде накладатися на початок передвиборчої кампанії поступової в Сполучених Штатах Америки і так далі. Тобто, ну ці процеси вони можуть як пришвидшувати надання зброї Україні, так і до певної міри їх стримувати для того, щоб воно по часу було розраховано так, щоб вкладалося ось в цей внутрішньополітичний порядок денний в Сполучених Штатах. Тому що ми повинні розуміти, ми ж бачимо тільки зовнішнього цього, та сторону, те, що Штати там приймають додаткові бюджети, пакети допомоги і так далі. Але ми не бачимо цієї внутрішньополітичної кухні. Ми повинні розуміти, що вона дуже сильно впливає і на швидкість постачання зброї, і на те, яку зброю постачає, так, і йдуть на дуже багато справді різних речей. Ну, взагалі, я ось стежила нещодавно за слуханнями у Сенаті, де звітували Ллойд Остін і Ентоні Блінкен перед сенаторами. Сенатори досить жорсткі питання ставлять американським топ-чиновникам, топ-політикам. І от одне з таких питань буквально лунало від сенатора-республіканця до Ентоні Блінкена про те, що ви ж хочете послабити Росію? Хочете. Так давайте її визнаємо країною терористом. В такий спосіб зменшимо співпрацю Китаю з Росією, тому що Китай 150 разів подумає, чи співпрацювати йому з державою, спонсором тероризму. Але ви ж цього не зробите. На що Ентоні Блінкен відповів: ніколи не кажи ніколи. Я ось не до кінця зрозуміла, що означає ця відповідь. Це відповідь, скоріше за все, означає, що зрештою це буде зроблено. Тобто, Росія буде визнана державою спонсором тероризму, так як це передбачено американським законодавством. Але головний аргумент адміністрації Байдена, і до певної міри цей аргумент можна зрозуміти, так? Він впирався в те, що насправді, якщо цей статус надати от там занадто швидко або зараз, це може дуже сильно вдарити по окремих європейських союзниках Сполучених Штатів, по окремих країнах Західної Європи, які, в принципі, ще досі змушені мати певні справи з Російською Федерацією. Тут, в першу чергу, очевидно, йдеться про Росатом і про обслуговування атомних електростанцій. Тому що ми знаємо, що, по-перше, завдяки Росатому, таким чином, на які санкції поки що не накладені. Але, до речі, G7 вже вчора на одній своїй зустрічі обговорювала питання, по-перше, зменшення впливу російських компаній на сектор цивільної ядерної енергетики Європи. І, по-друге, на можливе накладення обмежень. Тобто, все до того йде. Але спочатку треба підготуватися. Це як з газом російським і з відмовою Західної Європи від російського газу. Тобто, одномоментно це не можна було зробити. Але якщо визначити от певний алгоритм дій, як це можна зробити, як можна, по-перше, зменшити залежність, а, по-друге, знайти альтернативу. Тоді, в принципі, оця проблема, що буде нанесена якась певна шкода економічним інтересам, буде нанесена там політичний певний удар по урядах окремих країн Західної Європи. Всі ці моменти вони знімаються. Тому, очевидно, пан Блінкен говорить зараз, має на увазі те, що зараз іде підготовча робота до того, щоб максимально обмежити участь російського бізнесу в міжнародних оцих торгівельних чи економічних справах, як мінімум західноєвропейських держав. І тоді офіційне введення проти Росії цього статусу держава-спонсор тероризму, воно ж автоматично означає, що повинні припинитися там торгівельні відносини, економічні там і так далі. І тоді це буде припинити ці відносини, буде набагато легше. Це дуже дуже пом'якшить удар по тих європейських країнах західних, які зараз поки що не можуть цього зробити в силу там чи російської монополії, чи в силу якихось інших моментів. Тобто, мабуть, що пан Блінкен орієнтувався на порядок денний G7, і він розумів, що до цього все йде насправді. Але Штати просто не хочуть таким чином, як кажуть, зробити додаткову шкоду своїм європейським союзникам. Ну так, тому що це сильно вдарить, наскільки я розумію, по їхніх відносинах з Росією, які вони ще не готові розривати, не дивлячись на те, що вже я, чесно кажучи, збилася з ліку. 12 пакетів санкцій було ухвалено, чи 13? 11 якраз настала. Але зв'язки ще зберігаються. Така неприємна
Не те, щоб правда, бо це ще не правда, ми не знаємо, як буде, але неприємна інформація звучить для Києва. Наприклад, видання «Політіко» пише з посиланням на власні джерела про те, що офіційні особи США вважають, що війна Росії проти України може перетворитися на заморожений конфлікт, який буде тривати роками або й десятиліттями. Ми часто, часто обговорюємо таку перспективу з огляду на те, що війна на Донбасі триває справді майже 10 років. Так от, «Політіко» пише про те, що оскільки ні Київ, ні Москва не готові до поразки, то дедалі найімовірнішим стає сценарій, за яких Україна не завдасть, навіть якщо буде такий потужний контрнаступ, не завдасть смертельного удару Росії, і варто готуватися до того, що зупиняться на якихось кордонах неадміністративних, і конфлікт заморозиться. «Політіко» пише, що такої точки зору притримуються американські топові чиновники. По-перше, як вам звучить такий сценарій? Бо для України це дуже неприємно чути, я впевнена. А по-друге, а на що здатні у Вашингтоні, щоб якось цей сценарій змінити? І чи зацікавлені вони його міняти, щоб не залишати конфлікт в замороженому стані, якщо вони припускають такий сценарій, а щоб якось зрушити його з місця? Ну, ви знаєте, з точки зору такої от суто фахової оцінки ситуації, в принципі, те, що озвучуються різні сценарії, від найоптимістичнішого до найпесимістичнішого, це, в принципі, нормально. Це говорить про те, що наші союзники, вони адекватно оцінюють ситуацію, і вони, скажімо так, не мають певних ілюзій, так, тому що, ну, можливо, нам було би приємно чути, що от американці постійно говорять, та от Україна от тільки почне контрнаступ і зразу якби вийде на кордони 91-го року. З одного боку, це було би, може, і добре, да? Приємно це чути. Але уявляємо собі, ну, що американці справді в це вірять, вони вважають це єдиним можливим сценарієм, і так не відбувається. І тоді в практичній площині фінал для нас буде набагато гірший, ніж, можливо, якби наші союзники оцінювали ситуацію більш реалістично. Тому, в принципі, те, що проговорюються абсолютно різні варіанти розвитку подій, це абсолютно нормально. Так? Ми ж ніде ні від кого, тим більше від офіційних осіб, не чули, що це якби один із основних сценаріїв, так, які розглядає адміністрація Байдена от, стосовно розвитку ситуації. Крім іншого, тут цікаво просто, що мається на увазі навіть не авторами цієї публікації, так, а тими, в кого вони там брали коментарі для цієї публікації, для «Політіко». Що мається на увазі під замороженим конфліктом? Да? Бо ми повинні розуміти, що навіть після того, як ми звільнимо наші території там до кордонів 91-го року, це, по-перше, абсолютно не гарантує того, що Росія зникне як гравець, як політична одиниця, як держава. Це не гарантує того, що в Росії зміниться режим так, що він на 180 градусів розверне свою політику по відношенню до України. Це навіть може означати, не обов'язково, точніше, це буде означати, що Росія перестане воювати з нами, да? У нас не буде потреби воювати далі з Росією. Тобто, навіть після звільнення українських територій ми маємо бути готові до того, що війна буде продовжуватися. Але от вона, скоріше за все, після цього перейде в певну фазу заморозки. Тобто, зрозуміло, що росіяни після того, як вони будуть розбиті на території України, потім будуть змушені там за рахунок певних політичних домовленостей, можливо, відповзати. Бо це, до речі, теж ми повинні розуміти, що це одна з тих речей, на яку робить ставку Захід. Не максимально повний і тотальний військовий розгром російських військ на території України. Тому що, по-перше, це дуже дорого для Заходу, по-друге, це дуже дорого для нас. Враховуючи втрати можливі від такого сценарію наших військовослужбовців, техніки, втрат серед цивільного населення, цивільна інфраструктура буде ще більше знищена і так далі. Головний розрахунок іде на те, що цей контрнаступ або серія, так, контрнаступальних операцій з боку ЗСУ, вони, якщо вони будуть правильно прораховані в часі і правильно реалізовані на землі, вони можуть створити умови політичного тиску на російський режим або на частину російського режиму. І тоді можна буде Кремль поставити перед фактом. Або ви б'єтеся до останнього свого солдата, тоді залишаєтеся без армії. Це повний розгром. Це буде довго, це буде криваво, але це буде кінець вашої держави в принципі. Тому що ви залишитеся без армії, ваш режим повністю нинішній себе дискредитує, ну і все. Це просто колапс всіх державних інститутів. Або ви... Іде
йдете на політичне врегулювання цього конфлікту, ви забираєте свої війська, ви собі пояснюєте територію України, ви собі пояснюєте, як хочете це своєму населенню. Ну і далі вже там, що хочете, собі робіть. Да? Сидіть, як Північна Корея, умовно кажучи. І це один із основних сценаріїв. Тобто Захід не хоче битися тільки військовим інструментарієм. Да? Він не хоче використовувати тільки військовий інструментарій, він хоче показати, що армія для цивілізованого світу – це не єдиний інструмент, яким можна вирішувати конфлікти. Це інструмент, яким можна підштовхнути дипломатів, це інструмент, яким можна посилити політичний інструментарій, да? От політичні засоби розв'язання конфліктів. І оце, ну, про це ми повинні пам'ятати насправді, так? Коли ми чуємось про такі сценарії. Ну, а все інше – це просто похідне. Захід для себе, західні політичні, військові лідери, аналітики, експерти, вони для себе прораховують, наскільки взагалі будуть дієвими такі от кроки, да? Наскільки вдасться Росію схилити до такого політичного відповзання, да? Чи не вдасться, наскільки це буде швидко можна буде зробити. І от якраз довкола цього точаться всі дискусії. І от в такому ключі, мені здається, нам варто правильно сприймати такі публікації, які ми бачимо час від часу в американських виданнях. І у нас буквально хвилина залишається. Вибухи в Криму на цьому тижні були знову вибухи, і більше того, там з рейок зійшли вагони нібито з зерном. Ось в ГУР сказали, що колії просто втомилися, а взагалі-то цими вагонами і зброю могли возити. Таке питання, якщо Україна зараз, їй вдається в якийсь спосіб, я не знаю в який, просто розірвати це залізничне сполучення Росії з Кримом, що кардинально зміниться? Зміниться в першу чергу логістика постачання тих російських військ, які знаходяться на півострові. Взагалі, удари українських збройних сил по цій логістиці, по транспортній інфраструктурі, яка використовується росіянами для того, щоб забезпечувати свої війська на півострові і до певної міри таким чином посилювати те угруповання російських військ, яке ще поки що знаходиться на південному напрямку на материковій частині України. З одного боку, це підготовка, така фінальна підготовка до нашого контрнаступу. З іншого боку, це така стратегічна підготовка до того, щоб, в принципі, деокупувати Крим. Тому що ми повинні розуміти, що навіть якщо ми в результаті цього контрнаступу ми розрізаємо це угруповання росіян на півдні навпіл, так, і ми виходимо ближче до адміністративних кордонів Криму, це не означає, що ми вже готові заходити в Крим безпосередньо. До того, щоб зайти в Крим, нам треба ще 4-5 місяців наносити системно удари по логістиці росіян в Криму, по їхніх військових об'єктах. Та карта, про яку ми говорили минулого тижня, оце якраз по суті план дій. Це те, що треба знищити максимально ще до того, як ми будемо готові заходити, як кажуть, сухопутними підрозділами на півострів. І це просто відкриє шлях до подальшої деокупації півострова, зменшивши максимально втрати з нашого боку. Дякую вам дуже за розмову. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Ми говорили про безпеку в першу чергу. Я нагадаю, що зараз Володимир Зеленський знаходиться в Японії на саміті Великої Сімки. І основною темою цього саміту, безумовно, буде війна в Україні і надання Україні винищувачів. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.